На сьогодні, чому я саме на цій дорозі, тому що є дві дороги, це Парипси-Почуйки і Романівка-Почуйки, на яких дуже багато скарг останнім часом на гарячу лінію. Мало того, об'єднана територіальна громада, голова якої тут зараз присутній, замовила проєкт на цей кусок дороги Романівка-Почуйки, 4,3 кілометра її довжина, вартість проєкту 14,8 мільйонів гривень. Тобто плануємо цей проєкт в цьому році розпочати, і в цьому році ми плануємо його закінчити. Скажемо, так як на сьогодні ви всі знаєте, що 2018 і 20 роки – це роки доріг в Україні, ми говоримо не тільки про дороги державного значення, да, наприклад, про дороги міжнародного національного значення, ми говоримо так само про місцеві дороги. Ми знаходимося саме на місцевій дорозі, і я, як голова обласної державної адміністрації, все буду робити для того, щоб і місцеві дороги ми з кожним роком приводили в нормальний стан, тому що прикро, але останніх, скажімо, 20, навіть більше років, 25, ніхто до місцевих доріг, скажімо, я не то, що не підступав, можу так сказати, да, ще якщо зимою їх там десь трошки посипали, розчищали, щоб був проїзд, то якщо говорити про ремонт на місцевих дорогах, то він дуже рідко відбувався. В основному це були дороги державного значення. Цей рік дає таку можливість, чому? Тому що за ініціативи президента України створений дорожній фонд. У нашу область отримує згідно такої ініціативи 1,5 мільярда на всі ці витрати. Частина коштів спрямується на місцеві дороги, це 617 мільйонів. 613 мільйонів буде спрямовано на державні дороги, ну і плюс 300 мільйонів гривень, це окремий проєкт, Чернівці-Житомир на території області, 300 мільйонів гривень, це фактично Чуднів, Житомир-Чуднів-Любар буде витрачено так само на ремонт цієї дороги. В першу чергу пріоритет будемо віддавати поточним і капітальним ремонтам. Ямковий ремонт, зрозуміло, він має бути аварійний ремонт, але це, зрозуміло, не має бути пріоритет. Пріоритет – це поточний ремонт і капітальний ремонт. В цьому році ми плануємо, скажімо, дуже багато, є в нас серйозні амбітні плани, ми погодили, скажімо, немаленький перелік доріг, зараз ми вже приступили до ямкових ремонтів по області на місцевих дорогах, я думаю, що десь з середини травня, з кінця травня ми вже приступимо повністю до капітальних і поточних ремонтів доріг, місцевих доріг на території Житомирської області.